роками накопичилося, ще я підняв документи 5 років, 7 років назад. Подали матеріали на Київ, вони там валялися в шуфлядах, попри подали пиво. То ми зараз виконуємо роботу за колишню владу, але щоразу ми подаємо і нові прізвища, є нові звернення з районів, щоб вшанувати наших матерів-героїн. Бо вони це заслужили. Вони народили і виховали не одну дитину і не дві. І саме головне, що виховали справжніх дітей. Я їм все давала, що могла, щоб вони в мене росли і щоб не були бідними, такі, як не одні діти були. На фермі, як я колись робила, вони мені маленькі допомагали, і вдома всьому, і в городі, і кругом. Вони все в мене допомагали, вони в мене гідні дітки. Я не встидаюся, я щаслива.